піскування вогнем. Хлопці поставляють бока на позиції. Це нормально, блядь. Блядь, не знаю, з ким ти говориш. Коли пацан нахуй до підера вислав. Смотри, какое кресло шикарне. Охуєнне кресло. Я нашов, блядь. Ото якраз я нашов ту позицію, ви з нею з поводу стріляли. Я смотрю, проволока осталась. Да? А чого ви підвал не замітили? Ты одна, и то там две. Зенит, это Ворчун, могу стрелять. Потом...